Мурал або ж монументальний живопис – це вуличний малюнок, який художник створює на об'єктах чи елементах міського ландшафту. Та на сірі бетонні стіни митці не просто наносять зображення, а й намагаються донести свій творчий погляд широкій аудиторії перехожих на вулицях міст. Таке настінне мистецтво в останні роки стало дійсно популярним і в Україні. Зокрема, в нашому обласному центрі вже є чимало малюнків. Це і дівчинка з повітряними кульками, і орган у стилі стімпанк на музичній школі. А цьогоріч на міських вулицях може з'явитись ще десяток нових зображень. Наразі ми хочемо зібрати базу даних саме по тих будинках, по тих, ну, не тільки будинках житлових, а можливо по інших об'єктах, по якихось там опорних бетонних стінках, де би люди хотіли побачити ці так звані мурали. Другим етапом це буде визначення саме, що будемо малювати, і будемо промальовувати, ну, не менше, я думаю, 10 муралів у цьому році і в наступному також. Проект «Мальоване місто» хочуть зробити довготривалим. Та якщо все вдасться, щороку поповнюватимуть галерею «Просто неба» новими муралами. І саме мурал, можливо, стане нашою візитівкою міста, а якщо цей проект буде відбуватися, там, наприклад, 5 років. Тобто за 5 років це 50 муралів, уявіть собі, який це гарний буде простір під відкритим небом, арт-простір для наших жителів і для гостей нашого міста. Найбільш розмальованими містами України нині можна назвати Київ та Харків. За останні кілька років митці прикрасили тамтешні вулиці десятками яскравих та масштабних малюнків, розбавивши урбаністичний пейзаж портретами та абстракціями. У нашій же області своєрідною галереєю «Просто неба» став Кам'янець-Подільський. Там за 6 років існування фестивалю вуличного мистецтва «Республіка» художники з України, Польщі, Іспанії, Італії, Німеччини, Австралії та Білорусі створили більше 50 арт-об'єктів. І саме завдяки цій ініціативі Кам'янець-Подільський став першим містом, яке представлене у світовому проєкті Google Art Street Project.